Рада національної безпеки і оборони України запровадила нові санкції проти російських компаній і громадян, які пов'язані з агресією на Донбасі та анексією Криму. Зокрема, щодо тих, хто був причетний до незаконних виборів президента Росії в Криму, представляє там окупаційну адміністрацію, співпрацює з бойовиками на Донбасі, має стосунок до засудження українських політв'язнів або причетний до інформаційної агресії проти України. Таким чином координуються санкції проти Росії з тими, які раніше запровадили Сполучені Штати Америки. Також РНБО продовжила попередні заборони, які ввели через недотримання Росією Мінських угод, анексію Криму та відсутність реального припинення вогню на Донбасі.